камери відключили, не знаю, як диктофони, але зрештою. Да, ми що маємо факт. Але в цій ситуації, що я думаю. В цій ситуації, що я друзі, ми мусимо з вами говорити про це, що ця проблема існує, на жаль. Ми не є тією інстанцією, яка є суб'єктом двосторонніх відносин, так? Тому що є замовник, є виконавець, зрештою, так? Є партійний діяч або їхній спонсор, і є медіа, яке це ретранслює. Питання не важливо. Друковане, електронне, телебачення, радіо, не важливо. Питання саме тому, що в цій ситуації ми говоримо про доброчесну поведінку. І ми ніяким чином не зможемо вплинути на, наприклад, засіб масової інформації більше. Ми засіб масової інформації бачимо як нашими союзниками і партнерами в цій ситуації. Тому що це люди так само, це виборці так само, які не тільки переймаються і мають перейматися за гроші. Бо гроші – це важливо, а гроші – це не все. Які мусять так само думати, як же цей політик, який сьогодні прийшов і розказує про різні фейки, а насправді ми розуміємо, що це, ну, вибачте, ну, блін. Ну, як про нього просто можна писати абсолютно інші речі, навіть не маркуючи. То це вже питання совісті, це питання порядності. От. І ми ніяким чином не можемо у цій ситуації вплинути, аніж, можливо, разом сідати і говорити про це, що таку проблему треба вирішувати. Тому що ми всі разом з цим будемо жити завтра.